Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко. Дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Сегодня у нас агрогороскоп посадки ранних сортов картофеля в феврале 2023 года. Время киевское. Чтобы узнать свое время, своего региона, очень легко. Зайдите на сайт «Часовые пояса мира» и там вы четко будете знать до каждой минуты даже разницу времени с Киевом. Ну а теперь приступаем. Первый такой прекрасный период для посадки раннего картофеля, а также для того, чтобы собрать семена, и этот картофель будет храниться. И вот этот период у нас как раз будет в весах. Это убывающая луна. Начинается этот период 9 февраля после 11 часов утра и до конца суток. 10 февраля все 24 часа, 11 февраля с 0 часов и до 17 часов 30 минут. Затем приступают к работе энергии спящей луны. Луна без курса – это всегда нехороший результат, негативный результат. Что-то и прорастет, но урожая не будет хорошего. Итак, у нас вот такой период в весах убывающей луны. Следующий период очень хороший – это скорпион. Но этот картофель можно будет только использовать для того, чтобы выкопал, съели. Он будет плохо храниться. Мы уже это испытали. Вот эти два дня используйте. Как раз у нас спрашивали те, кто выращивает в теплицах на продажу. Вот такой период. Это один из периодов. Выкопали, помыли, подсушили и продали. Ну а те, кто небольшое количество для себя выращивает теплицы, то же самое. Скорпион, убывающая луна. 12 февраля можно высаживать картофель. Для этих целей все 24 часа. 13 февраля с 0 часов и до 6 часов утра. Дело в том, что 13 переход луны из 3 в 4 фазу. 18.01. А мы всегда высчитываем время вот этого стрессового состояния перехода луны из фазы в фазу. Вот период с первой во вторую, из третьей в четвертую фазу. Этот период длится 24 часа. От момента 18 часов добавляем плюс-минус 12 часов. И мы получаем, что мы можем только до 6 часов утра использовать вот этот благоприятный период для посадки вот картофеля. 13 февраля с 0 часов и до 6 утра. Еще один очень хороший период, это период убывающей луны в Козероге, тоже картофель для хранения. И не только для хранения, можно также кто-то для продажи, кто-то для того, чтобы иметь долгий период или хранить созревший молодой картофель. Вот этот знак очень хорошо подходит. Козерог, убывающая луна, начинается 16 февраля с 8 часов утра. То есть после 8 часов утра можете начинать посадку. И до конца суток 17 февраля все 24 часа, 18 февраля с начала суток и только до 6 часов утра. Постарайтесь до 6, даже до 5.30 лучше сделать, потому что затем начинается время, когда луна идет отдыхать. И этот период нам не подходит. Вот смотрите, какой он довольно-таки большой период для посадки ранних сортов картофеля. И для того, чтобы выбрать и картофель, который можно хранить, и картофель, который можно посадить и выкапывать для употребления в свежем виде. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. До новых встреч на нашем канале. Пусть в вашем доме будет тепло и уют, а также вы все будете здоровы. Пока-пока. Витаем у вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, город, квиты. Мира вам та добра. Сегодня агрогороскоп посадки ранних сортів картоплі в лютому 2023 року, час київський. В лютому висаджують в теплих країнах, а також ті, хто живе на півдні і мають теплиці. І ці теплиці мають можливість обігріти. Отож, приступаємо. Перший такий гарний період починається в Терезах, спадаючи місяць 9 лютого. Після 11 години можна починати посадку картоплі і до кінця доби
10 лютого всі 24 години, 11 лютого з 0 годин до 17 години 30 хвилин. Далі вже місяць буде готуватися до відпочинку перед переходом в інший знак. Дуже гарний період – це період спадаючого місяця в Скорпіоні, але в цей час картопля дуже гарно росте, але ця картопля не зберігається, тому можна висаджувати, це для тих, хто в теплицях вирощує, на продажу. Ви можете посадити в Скорпіоні і цю картоплю викопати, помити, висушити та продати. А ті, хто невелику кількість висаджує і хоче для себе використовувати, знайте, викопали, скільки вам необхідно, використали, приготували смачненьке щось і все, більше не викопуєте. І ця картопля, якщо ви навіть викопаєте, і вона вже підсохне, буде дозріла, але вона буде дуже-дуже погано зберігатися. Тому цей період тільки для посадки ранніх сортів для використання зразу же. І цей період у нас 12 лютого, всі 24 години, 13 лютого, з початку доби і до 6 годин ранку. Чому такий час у нас тільки до 6 години ранку? Справа в тому, що 13 лютого місяць переходить з 3-ї в 4-ту фазу, а перехід з 1-ї в 2-ю та з 3-ї в 4-ту фази у нас продовжується 24 години. Тобто з моменту, в даному випадку, 18.01 – це сама важлива крапка, той кордон, де відбуваються ці всі енергії. До цього часу плюсуємо, мінусуємо 12 годин, у нас в сумі отримуємо 24 години. І виходить, от після 6-ї, до 6-ї години ми можемо посадити картоплю, а після 6-ї години вже не треба це робити, тому що буде дуже недобрий результат. Це я так м'яко виражаюся, тому що ми вже стільки раз проводили досліди, урожай буде поганий. Йдемо далі. У нас ще один гарний період. Це період Козирогу. Спадаючий місяць, знову ж таки, 16 лютого починаємо після 8-ї години ранку садити картоплю. І до кінця доби, 17 лютого, всі 24 години, 18 лютого з початку доби і тільки до 6 години ранку. Далі знову ж таки місяць без курсу бере свій час, бере, відрізає цей час. Тому, будь ласка, тут достатньо в Козирозі дуже гарний час для того, щоб посадити картоплю. Ось він у нас такий весь агрогороскоп посадки ранніх сортів картоплі в лютому 2023 року. Дуже гарний результат отримують наші глядачі. І ми задоволені, що у вас все виходить, і ви чекаєте, і вже, мабуть, більше неділі просите зробити цей агрогороскоп. І ось Раїса Гриченко та Олександр Волік підготували такий агрогороскоп, і сьогодні вам його предоставляємо. Надаємо вашій увазі. І ми тільки хочемо сказати, що бажаємо вам, крім того, що ви маєте вже знання, маєте оцю інформацію, використовуйте її на користь. І бажаємо вам здоров'я, миру, тепла та затишку в ваших оселях. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Будьте всі здорові і до зустрічі!